Вперше у новому сезоні поразки на американському паркеті зазнає команда вихованця МАВ Святослава Михайлюка. Тамтешній Канзас Джейхокс поступається колективу університету Вашингтон 74-65. Причиною поразки став низький відсоток влучання триочкових китків. У цій грі він склав усього 25%. Не порадував показниками Святослав Михайлюк. Вихованець черкаського баскетболу відбув на майданчику 38 хвилин. За той час здобув 8 очок, зробив 2 підбирання та 4 передачі і реалізував лише 3 з 12 китків у грі. Додам, це перший матч Михайлюка у новому сезоні, де він здобуває менше 10 очок.